Благодійний концерт у Хмельницькій обласній філармонії відкрила скрипалька Майя Онищук. Як співорганізаторка концерту, директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук каже, ініціаторами благодійного концерту стали діти, які навчаються у школі мистецтв. Діти чітко розуміють, що вони роблять, для чого вони роблять. Вони ініціюють вже такі заходи. От тому перший концерт, який вони зробили на вулицях нашого Хмельницького, дав шалений резонанс. І всі, скажімо, багато меценатів, яким я подзвонила і скинула відео, відгукнулись і сказали, що ми справді підтримуємо, тому що це є ініціатива дітей. Хореографічні колективи різних шкіл і гуртків міста прийшли танцем підтримати Олену Фурман і зібрати гроші на дороговартісне лікування. Глядачам демонстрували балет, народні і класичні танці та сучасні танці. Так вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв ансамблю сучасного танцю підготували номер «Ніжність і політ». Ми прийшли підтримати пані Олену, щоб вона скоріше одужала і далі навчала дітей. Хмельничанин Андрій Кланца каже, Олена Фурман танцям навчала його доньок. Вона подарувала дітям долучення до мистецтва, до спорту, який досить такий і красивий, а в тому числі і ефективний. Діти в гарній фізичній формі і з гарним настроєм щоразу після занять, щоразу після змагань. Чи виграли, чи не виграли, вони завжди задоволені. Власне, Олена Володимирівна навчила бути в мистецтві, бути в спорті. Олена Володимирівна своїм прикладом показувала, як потрібно, скажімо, бути в танцях. Прийшов підтримати Олену Фурман і В'ячеслав Мороз. Це мотивація один – допомагати людям в важкі особливо хвилини, коли потребують людні сторонньої допомоги, потрібно відгукуватися на всі ці процеси, тому що ти не знаєш, що з долею в тебе буде завтра самим собою, і ти будеш хотіти, щоб теж до тебе повернулися би всі обличчям і почули твої проблеми. Долучилась до благодійної акції і солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергінзія. Це наша творча колега. Розуміти, треба один одного підтримувати. Я думаю, що треба багато грошей нам зібрати, щоб просто спасти цю людину. Директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Майя Онищук говорить, Олені Фурман зробили складну операцію. Вона потребує допомоги від хмельничан. Я надію, що ті кошти, які ми зібрали, допоможуть. А найголовніше, що пані Олена знає про те, що і діти, і хмельничани з нею, і вона не має права не одужати. Це друга благодійна акція на підтримку хмельничанки Олени Фурман, ініціаторами якої стали вихованці школи мистецтв, де викладає жінка. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.